12 листопада в тренінговому центрі рятувальних робіт були проведені практичні заняття з дисциплін медицини надзвичайних ситуацій та медична підготовка, які проводили доцент кафедри промислової безпеки та охорони праці Галина Телегіна і викладач кафедри Роман Яєчник. Метою занять було відпрацювання у курсантів практичних навичок з надання невідкладної домедичної допомоги. Тренінговий центр дозволяє проводити навчання і відпрацьовувати практичні сценарії в умовах, наближених до реальних. Заняття в тренінговому центрі рятувальних робіт сприяють відпрацюванню автоматизму практичних навичок з надання домедичної допомоги, що є важливим при стресових ситуаціях і дефіциті часу. Водночас виробляється уміння комунікувати з іншими учасниками, поєднувати навички самостійної та командної роботи в умовах надзвичайної ситуації. Під час тренінгу з проведення серцево-легеневої реанімації курсанти надали допомогу при зупинці серця з використанням навчального зовнішнього автоматичного дефібрилятора, а також провели серцево-легеневу реанімацію на манекені-тренажері Versace AIM з блоком Skill Reporter для приєднання до ноутбука з програмним забезпеченням з метою контролю якості проведеної реанімації. Ефективність серцево-легеневої реанімації, що провели курсанти, склала 98%. Десятого листопада з курсантами третього курсу спеціальності «Цивільна безпека» на території Львівської ТЕЦ-1 науково-педагогічні працівники кафедри цивільного захисту та комп'ютерного моделювання екогеофізичних процесів Андрій Тарнавський та Андрій Гаврись провели практичне заняття з навчальної дисципліни «Інженерні мережі та комунікації» для засвоєння одержаних теоретичних знань. Метою заняття було ознайомлення з принципом влаштування та роботою інженерних систем і споруд станції. Зокрема, курсанти побачили роботу та обслуговування газового, котельного та електричного устаткування станцій, а також принципи та особливості влаштування водяних, газових і теплових мереж. На базі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності кафедра цивільного захисту та комп'ютерного моделювання екогеофізичних процесів в кризовому центрі управління ліквідацією надзвичайних ситуацій провела круглий стіл «Взаємодія органів управління цивільного захисту при реагуванні на надзвичайні ситуації». Метою зустрічі було відпрацювання взаємодії всіх органів державної влади та оперативно-рятувальних підрозділів міста та області у разі виникнення надзвичайної ситуації. Під час заходу було обговорено важливі питання щодо взаємодії та порядку залучення відповідних органів управління в умовах виникнення надзвичайної ситуації. День української мови та писемності 9 листопада щороку відзначає Всесвідоме українство світу. Кілька років поспіль у цій акції «Диктант національної єдності» беруть участь і наші курсанти, офіцери, викладачі та працівники. Акція покликана актуалізувати ідею української мови як важливого стратегічного фактора національної безпеки, духовного щита, що захищає українців від винародовлення. Десятого листопада доцент кафедри управління проєктами інформаційних технологій та телекомунікацій Назарій Бурак провів відкриту лекцію з дисципліни комп'ютерні мережі на тему «Безпека комп'ютерних мереж» для студентів і курсантів третього курсу спеціальності комп'ютерні науки. Сучасні темпи інтеграції засобів комунікації та обробки даних у повсякденне життя суспільства призводить до збільшення кіберзлочинів, пов'язаних із викраденням, модифікацією та знищенням даних. Його називали Гомером світового кіно. Його стрічка «Земля» у п'ятірці найкращих за версією ЮНЕСКО. Сьогоднішня рубрика присвячена всесвітньо відомому українцю, першому поету кіно, найвідомішому українському кінорежисеру і письменнику Олександру Петровичу Довженко. Уже 80 років цвіте, плодоносить і дарує людям душевний затишок яблуневий сад, який символізує не тільки нестримний потяг митця до оновлення землі, а й моральний дороговказ бурхливого життя і творчості Олександра Петровича Довженка. Народився він 10 вересня 1894 року в багатодітній селянській родині у містечку Сосниця на Чернігівщині. Тут здобув початкову освіту. У 1914
2007 році закінчив Глухівський учительський інститут. Вчителював у Житомирі. Викладав фізику, природознавство, географію, історію, гімнастику. Він переїздить до Києва, де вчиться і працює на економічному факультеті Київського комерційного інституту. Згодом Довженко опиняється у лавах армії УНР. У березні 1942 року друкує в «Ізвістіях» статтю «Україна в огні». Одноіменна назва належить і сценарію фільму, що його пише Довженко чесно, так як воно і є, як я бачу життя і страждання мого народу, якого спочатку здали ворогу, а потім звільняли від німецьких окупантів. Вшанування пам'яті геніального митця в Україні є на вкрай низькому рівні, але хочеться вірити, що здобутки Довженка не будуть забуті і передаватимуться з покоління в покоління.